Добрий день усім, хто в ці хвилини разом з нами. Це телеканал «Київ. Проект Київ Лайв». Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Попереду найцікавіше, тому що говоримо про найактуальніше. У реформі вторинної меддопомоги 2020 року програма медичних гарантій або гарантований пакет медичних послуг прийде на заміну псевдо-безкоштовній медицині. Туди увійдуть послуги первинної, амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної, паліативної медичної допомоги та реабілітації. Саме за ці послуги Національна служба здоров'я України буде сплачувати медзакладам за пріоритетним тарифом, який дозволить пацієнтам отримувати ці послуги безоплатно та відповідної якості. Детальніше про це ми будемо говорити сьогодні впродовж нашого ефіру з нашою гостею. Наталія Лісневська, міжнародний експерт у сфері медицини, заступник міністра охорони здоров'я України у 2014-2015 роках. Сьогодні разом з нами вітаю вас, пані Наталю. Вас. Доброго дня. Будемо нагадувати, що ми працюємо у прямому ефірі, тож можете долучатися до нашого ефіру теж ви, шановні глядачі. Номер студії у нас незмінний 223-09-71. Телефонуйте і ставте свої запитання нашій шановній гості, нашому експерту, і отримаєте без сумніву відповідь ту, яку ви чекали. Ми, тим не менш, не будемо зволікати і будемо розпочинати, тому що, здавалося, в нас часу ніби вдосталь, але натомість практика говорить про те, що все ж таки не все встигає. Гаємо розповісти нашим глядачам. Пані Наталю, що за зміни і коли їх вже варто чекати українцям? Ну, сказати, що це зміни, так, це зміни відносно того, як воно існує сьогодні, але це вже трошки повинно бути зрозуміло, принаймні тим, хто скористався послугами на первинці, хто користався останній рік послугами на первинці. Це буде щось схоже. Хіба що на первинці є повний пакет, і там не перелічені послуги конкретні. Немає їх назви, є повний пакет, який надає послуг, який надає лікар первинної медицини. Спостереження, огляд, ведення, консультування, направлення, видача довідки – то все є якась єдина послуга лікаря первинної медицини. Для вторинки це буде вже конкретні безпосередні маніпуляції, тому що там не можна просто консультувати чи просто дивитися на пацієнта. Там вже є питання лікування. Тому що на первинці це, іноді говорять, це не лікуючий лікар, це спостерігаючий лікар. Да? Він веде пацієнта. Тут ще раз розмежуйте, тому що багато українців досі не розуміють. Так, первинна ланка, вторинна ланка. Тут... Первинна ланка – це сімейний лікар, який спостерігає, консультує. Ну, якщо у вас є ГРВІ, чи є якісь хронічні захворювання, які треба спостерігати в динаміці, він просто про їх спостерігає, він знає, він бачить їх в динаміці. І якщо вони загострюються, він дає направлення на лікування. Якщо з вами все гаразд і вам не потрібне спеціального лікування, то він того не робить і говорить про те, що ви почуваєте, що ви є здорова людина і спостерігає вас далі. А лікує він, призначає лікування чи допомагає в лікуванні гострих респіраторних, ну, таких важких форм. Ну, тобто, ті, що ми всі знаємо, більшість з нас, мабуть, навіть лікує вдома. Пані Наталю, зараз ще повторно ми обов'язково поговоримо, маємо телефонний дзвінок. Прекрасно. Послухаємо нашого додзвонювача, наших глядачів, і тоді продовжимо. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в ефірі, говоріть. У мене саме два питання. Скажіть, будь ласка, саме КДЦ, це саме другий рівень, це саме, як ви саме кажуть, от, саме, у мене так, ось такі два питання. Перше, коли там саме припинюються побори? Це перше. Що я маю на увазі? Я саме поламав саме ногу. Поставити до лікаря-травматолога без терапевта неможливо. Або за гроші, або саме через тиждень, поки ти запишешся до терапевта, саме візьмеш в неї направлення, а потім тільки ще тиждень до травматолога. Тільки на третій тиждень саме можна потрапити до травматолога. Або прийом коштує 500 гривень без направлення. Як це так? Це така у вас самодопомога? Це перше питання. І друге питання. Якщо я запрошу декларацію із лікарем, я захворів, вона мені дала лікарняний лист. Скажіть, будь ласка, щоб його закрити, поставити з печатки. Вибачте за таке слово, не літературне. А нахрена ж мені брати з собою паспорт 5 раз його носити, і к паспорту ID-картки ще 20 приложений, і демографічного реєстра, і ну,
Всі ці додатки, зачем? Ми зрозуміли ваше запитання, будьмо ввічливими. Дякуємо вам, що ви разом з нами. І зараз будемо слухати відповіді на ваші запитання. Пані Наталю, перше про те, що людина не може потрапити на огляд до свого сімейного лікаря. Що це за проблеми, які виникають? Я так зрозуміла, що не може до травматолога потрапити, а так. З сімейним лікарем там було питання з лікарняним листом, щоб його закрити. Там вимагають купу документів, якісь додаткові документи, якісь реєстри. Ну, принаймні, наразі зараз для того, щоб закрити лікарняний листок, додаткових документів дійсно не треба. Людина абсолютно права і їх не повинні вимагати. А коли вимагають, то що робити, куди звертатися, як діяти? Коли ж з вам, звісно, ми прийдемо до лікаря, і він скаже, вам необхідно там здати те. Ми, звісно, будемо виконувати все, тому що ми не розуміємо, потрібно воно насправді чи ні. Звичайно, здати якісь аналізи, якщо лікар призначає дослідження, це одне, а вимагати купу документів для того, щоб просто закрити лікарняний, це інше. Ну, до там ще 2 тижні тому Уляна Супрун казала, змінюйте сімейного лікаря. Тому що іншого впливу, по суті, нема. Або це твій сімейний лікар, і ти закриваєш в нього лікарняний і виконуєш його вимоги. А можна поскаржитись в службу здоров'я, його позбавлять договору зі службою здоров'я, але ти все одно будеш обирати іншого лікаря, тому що цей лікар не буде працювати зі службою здоров'я, не буде з тобою працювати. І насправді це тупік, тому що або ти виконуєш забаганки сімейного лікаря, ти з ним нічого не можеш робити, або змінюєш сімейного лікаря. А що це за такі умови, коли один сімейний лікар вимагає необхідні такі додаткові, так би мовити, документи, інший не вимагає? Це немає одної системи, за якою діють всі? Є одна система, але, ну, мабуть, сімейному лікарю для чогось це треба. Я не можу пояснити, для чого, тому що закон цього не вимагає. Всі ті документи, які перелічив наш слухач, глядач, вони не вимагаються. Він абсолютно правий, він дійсно, в нього відкритий лікарняний, в нього є декларація з сімейним лікарем, який його спостерігає, в нього є паспорт громадянина України, і цього достатньо, щоб прийти, водійське посвідчення, довідка, що в нього є кішка чи собака, ці документи абсолютно не потрібні. Чи може людина просто відмовитися і сказати, що згідно закону це не вимагає і не потрібно цього робити? І вимагати закрити лікарняний. Але раніше, коли була поліклініка, можна було поскаржити завідувачому поліклінікою, принаймні, що лікар там вимагає якісь додаткові документи. А зараз, коли є сімейний лікар, принаймні, якщо це лікар приватної практики і він працює сам один, скаржитись можна тільки йому, і це буде прирікання. Він буде казати, мені потрібні документи для того, щоб закрити лікарняний. Входити в якийсь довгий процес скарг, аби тільки закрити лікарняний, ну, нікому не хочеться, тому що це можна ходити, можна і в суд подати, що лікар не виконує. Але це справа теж не одного дня, а це справа не одного дня, якщо це питання тільки закрити лікарняний, вийти на роботу, а щоб вийти на роботу, повинен цей лікарняний, щоб його оплатили людині просто. І виходить, що людина стає заручником цієї ситуації. На жаль, людина стає заручником. І це одне з питань, коли експерти дуже багато в реформі говорили, що реформа недопрацьована. Ми ж не говоримо про те, що вона погана, добра. Питання, як її запроваджують. Її запроваджують на швидку. Чому ці проблеми і чому вона недопрацьована? А недопрацьовані нормативні документи. Об'єктиви. Це, як говорили, так їх дуже швидко прийняли, дуже хотіли робити реформу швидко. І питання навіть завжди казали, ну, принаймні, я казала, питання не в самої реформі, що вона добра чи погана. А тому що у нас медицина недофінансована і треба було щось робити. Питання в тому, що медицину на швидкоруч не можна. Документи повинні бути вивіряні і виміряні. І навіть такі, начебто, це не медична навіть проблема, паперова проблема. Але ця паперова проблема тягне для людини великі проблеми. Велике навантаження, і людині треба вийти на роботу, і там не повірять, що вона хворіла. Якщо це була тривала хвороба, ну, не тиждень, коли ти з насморком пробув, а це була хвороба там місяць, її треба оплатити, і потім доводити. А якщо цей лікарняний потрібен для того, щоб отримувати потім, ну, з часом групу інвалідності, це ж абсолютні, ну, тобто бувають різні ситуації. Так, ваші поради нашому додзвонювачу, просто змінити сімейного лікаря? Ну, найпростіше – це зміна сімейного лікаря, скарга в Нацслужбу здоров'я – це найпростіші речі, які сьогодні можна зробити, принаймні, вони повинні діяти. І друге питання, яке було задане, коли закінчаються побори, була описана ситуація там з травматологією, з записом. Я можу сказати, що побори закінчаються тоді, коли медицина буде дофінансована, з реформою чи без реформи, в будь-якому разі. Коли медицина буде дофінансована і коли зарплати в лікарів будуть адекватні. Я не кажу навіть великі, а адекватні. Тому що коли бачиш оголошення, що на роботу потрібен офіціант і його зарплата буде становити 15 тисяч гривень, і потрібен лікар загальної практики, його зарплата
зарплата буде на 3 тисячі гривень. Ну, тобто, хотілося б таких оголошень не бачити. Ні, я не хочу, щоб офіціант заробляв менше, я хочу, щоб лікар заробляв більше. Ну, і коли медицина буде дофінансована і в лікаря дійсно буде все під рукою, він зможе, йому буде з чим працювати, і лікар буде дофінансований, я думаю, що ну, більшість проблем буде просто знято. Так, і повертаємося ми... Ну, людський фактор я теж не знімаю, він буває всюди, але його можна мінімізувати. Для того, щоб розтлумачити людям все ж таки ту відмінність від первинної і вторинної, про первину ви вже розповіли, давайте ще про вторину, і які тут зміни очікувати? Вторинна допомога для того, щоб просто, ну, так, сказати просто, простими словами, це вже коли людина приходить в лікарню, не в поліклініку, не на консультування, в лікарню лікуватися. Це коли є безпосередня хвороба. Це коли, ну, це, ну, я, якісь мінімальні опери, якщо це є апендицит. Коли вже потрібна стаціонарна допомога лікаря. Мінімальна стаціонарна, тому що є ще інші рівні. Коли вже потрібна мінімальна стаціонарна допомога лікаря. Тоді ми говоримо про вторинну ланку. І коли це вже звернення в стаціонарні умови, коли допомога надається в стаціонарних умовах, а не на дому, а в стаціонарних умовах, в умовах лікарні. То ми вже говоримо про вторинну спеціалізовану, не визик, а просто спеціалізовану. І вона надається не лікарем загальної практики, а вже певним фахівцем. Або це буде кардіолог, або це буде лор, або це буде окуліст. Це буде вже конкретна безпосередня допомога тому хворому органу, який є хворий. Рухаємося далі нашим ефіром. І саме про ті направлення, які будуть саме змінювати в медичній реформі найближчим часом, головним фокусом програми будуть медпослуги, пов'язані із лікуванням гострого мозкового інсульту, гострого інфаркту міокарда, допомога в пологах, неоплатна допомога, ендоскопічні обстеження, спрямовані на ранню діагностику онкологічних захворювань. Така ситуація. Тут люди як звертатися можуть, і що це за така безоплатна допомога? Тут як вимірювати і як розуміти таку безкоштовну медицину? Ситуація в тому, що як працює медицина сьогодні? Покликана працювати, як була побудована система Семашка, про яку ми всі говоримо. Система Семашка, вона гарна, вона дуже гарна. Просто в Україні немає на неї коштів. Система Семашка побудована так, що ти звертаєшся в заклад охорони здоров'я і отримуєш всю необхідну допомогу. В повному її обсязі ти повинен це отримати безкоштовно. Якщо є в тебе певна хвороба, її лікують, якщо є супутня хвороба, її теж лікують. Тобто, і ти за це не сплачуєш, це все сплачено з податків, і так воно було відрегульовано. Але, на жаль, грошей не вистачає, знову не вистачає, медицина недофінансована. Ну, фінансування медицини по залишковому принципу більше 20 років, і це об'єктивно, вона об'єктивно недофінансована. Лікуватися все одно треба, тому в нас є ще тіньовий бюджет медицини, який люди самі приносять в лікарню і в вигляді зарплат лікарю, і в вигляді фармацевтичного забезпечення там, препаратами, та навіть і постіль, і миючі засоби, ну, тобто абсолютно всім, хіба що не опалюванням лікарні. Тому що сьогодні такі енергоносії, що лікарні 70% бюджету витрачають, на жаль, часто на опалення. Ну, на комунальні послуги. І ми говоримо про те, що це повинно стати безоплатним, якщо це буде адекватно профінансовано. Те, що сьогодні заявила Національна служба здоров'я, ті тарифи, які пораховані, принаймні на ті послуги, які названі, на мій погляд, це достатнє фінансування. Є певна критика, що випадки бувають різні, не бувають одного стандартного випадку. Що може бути, пологи можуть бути з ускладненнями. І на них витрачається. Зараз ще про ціни ми теж поговоримо і озвучимо саме ті суми, які будуть виділяти. Але передусім почуємо нашого ще одного додзвонювача. Добрий день, ви в ефірі, ми вас слухаємо, ставте своє запитання. Так, обов'язково перетелефонуйте, будемо вас чекати і обов'язково вас вислухаємо. Нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі, номер студії у нас не змінний, тому долучайтеся до нашої розмови. Тим не менше, ми рухаємось далі нашим ефіром і нагадуємо, і будемо вас інформувати далі про те, що голова Національної служби здоров'я України Олег Петренко розповів, скільки коштуватимуть пологи лікування інфарктів та інсультів у реформі вторинної меддопомоги у 2020 році. Отже,
Отже, 8,5 тисяч гривень за пологи, 19 тисяч гривень за лікування одного інсульту, 15 800 гривень за лікування інфаркту. Саме скільки планує сплачувати Національна служба здоров'я медзакладом за програмою медичних гарантій у 2020 році? Пані Наталі, ви сказали, що цієї суми достатньо. На мій погляд, цієї суми може бути достатньо. Є критика, тому що бувають різні випадки, от різні інфаркт, різний інсульт, різні пологи. Вони не бувають всі однакові, і тут я абсолютно погоджуюсь. Але є легший випадок, є важчий випадок. І отримавши суму, ну, наприклад, пологи 8500 за важчі, і за легші, вони можуть збалансуватися, тобто солідарно це буде, може бути адекватною цифрою. Навіть якщо на важкий випадок, на важкі пологи було витрачено 10-12 тисяч, а є жінки самі народжують і не треба, навіть відмовляються від анестезії. Ось тут саме як буде розмежовуватися і кому буде надана ця допомога, ми зараз теж продовжимо говорити. Маємо дзвінок, тому що перший наш, можливо, це додзвонювання той, що добре. Зірвався у нас телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо, говоріть. Да, вітаю. Вітаємо. У мене є питання конкретне. Я буду, якщо сімейний лікар відмовив мені від того, щоб прийняти мене відповідно до своєї бази потенційних пацієнтів, я маю на увазі, мотивуючи тим, що у мене немає мобільного телефона, я принципово не користуюсь мобільним лише на таксофоном, а також інколи стаціонарним. Як бути тоді? А мого знайомого також не було мобільного, а він ще до того безхатчисто, також відмовили у прийнятті. Те недоліки, це саме, що ви говорили, що недоопрацьована реформа, це перший момент. Другий, щодо реабілітації і санітарного лікування, це все-таки належить більше до першої ланки чи до другої, тому що там теж є, переплітається і консультування, і реабілітація, і покращення або профілактика. Прошу. Дякуємо вам за ваші запитання, але почуєте відповідь одразу ж після невеличкої паузи. Зараз реклама, і ми повертаємось, будьте з нами. Радо вітаю усіх, хто долучився до нашої програми. Це проект «Київ Лайв». Ми працюємо у прямому ефірі, тож можете долучатися до нашої розмови. Сьогодні ми говоримо про медичну реформу. Наталія Лісневська, міжнародний експерт у сфері медицини, заступник міністра охорони здоров'я України у 2014-2015 роках. Сьогодні разом з нами у студії працює Людмила Пастушок. І сьогодні ми розповідаємо вам саме про медичну реформу. Був у нас телефонний дзвінок, нам наш додзвонювач поставив запитання, і ми зараз будемо чути відповідь. І так він говорив про те, що неналежним чином надаються теж послуги із мобільним телефоном, це знову, теж пов'язано. Це знову про первинку, це знову про укладення декларації, це знову про взаємодію з сімейним лікарем. Коли є прописаний алгоритм і не прописане виключення з цього алгоритму. Да, без хатченка може, без телефона, принципова людина може бути без мобільного телефону, якась бабуся старенька може бути абсолютно без мобільного телефону, а в порядку укладання декларації прописано присутність мобільного телефону. І альтернативи не написано, що можна поставити прочерк, записати домашній телефон, чи якийсь інший варіант. І лікарі відмовляють, тому що є графа, альтернативи немає, повинен бути вписаний мобільний телефон. Якщо він не вписаний, Національна служба здоров'я не приймає декларацію на цю людину. І виходить, що лікар не може... А чи можна дати номер телефону, скажімо, якщо немає свого, так трапилося, номер там близьких людей чи ні? Ну, цей номер близьких людей, мабуть, вже є зареєстрований в якійсь декларації. І Національна служба здоров'я, перевіряючи декларацію, скаже, що підробка. Ми всі знаємо, як були скасовані декларації в Ірпіні, да? І як Нацслужба здоров'я інтенсивно економила кошти. І потім скажуть, що це лікар сам вписав собі один і ти самий на мобільний телефон для того, щоб просто заробити собі коштів. Лікарі на це не йдуть, тому що з одного боку вони повинні розуміти пацієнта, а з іншого боку їх треба зрозуміти, їм за це не заплатять. Але дивна ситуація, якщо у тебе немає мобільного телефону, а ти не можеш підписати декларацію. А такий порядок його теж треба змінювати, і це не єдина дірка, їх багато, і про це багато говорили, але попередня команда не звертала на це уваги. Як гадаєте, станом на тепер, з огляду на те, що команда змінилася, оновилася,
зміниться теж всі моменти і всі ті прогалини, що є? Я думаю, я глибоко переконана, що всі ці хвости, всі ці прогалини будуть підтягуватись. Не можна сказати, що це буде зроблено за один день, це нереально, але ці документи будуть переглянути, а прогалини будуть підтягнути. У нас міністр-юрист. Медичний юрист, і вона глибоко в матеріалі, вона дуже багато і виступала, і говорила про це, вона багато проблем знає вже сьогодні, і буде дізнаватися кожен день, вже працюючи на посаді. Я глибоко переконана, що ці недоліки будуть виправлятись. Пані Наталю, ще повернемося до сум, які будуть виділяти так, із державного бюджету. Тут саме, чи буде їх достатньо, якщо так розбирати, тому що ви сказали про пологи, що може хтось самостійно народити, так, да. Комусь знадобиться ще навіть більше суми, ніж закладена. Да, в когось тут як бути і як їх отримувати, ці кошти? В когось будуть фізіологічні пологи, але сума виділяється на пологи. Там не написано, чи вони будуть з ускладненням, не ускладненням, фізіологічні. Це виділятимуться ці кошти абсолютно усім? На кожній є пологовий будинок, в нього є статистика, там 100 пологів. От нас вони зафіксували, є 100 породіль, 100 пологів вони прийняли, за 100 пологів вони отримали гроші. Якісь пологи їм коштували 3 тисячі, якісь пологи їм коштували 15 тисяч, а десь по середньому вони повинні виходити на адекватний рівень. Ну, принаймні, я сподіваюся, що так воно буде. А цей надлишок, скажімо, якщо пологи обійшлися набагато в меншу суму, ніж зазначено, то... Це є, воно називається солідарна оплата, тому що якісь пологи будуть обходитись в значно більшу суму. І не можна, ну, просто ніяка служба в державі не зможе індивідуально підходити до абсолютно всіх випадків, всіх захворювань в державі і оплачувати їх відповідно до наданої послуги. Ну, це вже страхова медицина, ми повинні до неї або переходити, а голова профільного комітету заявляє про те, що ми будемо переходити до страхової медицини. Тоді це вже буде не тариф, як сьогодні ми маємо, тому що сьогодні я б скорше віднесла цей тариф до солідарної моделі, да, яка будувалася. Це не можна сказати, що страхова медицина. А якщо ми переходимо до страхової, там вже є індивідуалізований випадок, і по кожному індивідуальному випадку є індивідуальна виплата. Менше чи більше, як краще, життя покаже. Давайте почуємо ще нашого додзвонювача. Добрий день, ви вже в ефірі. Говоріть, ставте своє запитання. Подскажите, на этом канале в передаче СН были сюжеты, что можно бесплатно диагностику на онкомаркеры, на гормоны. Я позвонила в диагностический центр, и мне сказали, что первый раз слышат. Как на самом деле? Спасибо. Дякуємо вам за ваше запитання. Дійсно, наші колеги готували ряд таких саме сюжетів про медичні послуги, які надаються безкоштовно. Зараз нам пані Наталя розповість про безкоштовне, саме що надається у столиці, тому що там дуже багато був такий є цикл у нас сюжетів підготовлений. Ну, весь перелік я просто не пам'ятаю, але сьогодні, принаймні, те, що заявлено Національною службою здоров'я, щоб ми не перелічували і щоб люди сьогодні не обманювалися, це не прямо сьогодні працює. Сьогодні це анонсовано, воно повинно запрацювати. З 2020 року, міністр, здається, сказала, чи з червня 2020 року це повинно запрацювати, що вторинка запрацює. Тобто з цим питанням, який наша додзвонювачка зверталася, воно запрацює тільки з 2020 року? Воно просто не працює прямо зараз, воно зараз розробляється, про це анонсується, і цей перелік повинен запрацювати в наступному році. Навіть не з 1 січня, а там чи з 4-го, чи з 5-го місяця. Я не буду брехати, тому що була така дуже скромна заява, ще воно не було офіційно, але навіть не з 1 січня, заявлено, що навіть не з 1 січня 2020 року, воно повинно запрацювати, тому що є не готовим ще. Тому сьогодні це може бути безкоштовно, якщо є безкоштовні розходні матеріали, якщо лікарня забезпечена, тоді можна говорити про якесь безкоштовне забезпечення. Якщо ні, то просто ніхто цього не зробить або відмовить, тому що немає можливості це зробити, але або будуть робити платно вже на інших умовах. Стежити, де можна людям за такими безоплатними самопослугами, що надаються? Ну, так само, як було на первинці, придумали такий значок, що тут можна обрати свого лікаря, що лікарня працює з НСЗУ. От всі лікарні, які будуть працювати з НСЗУ, всі лікарні, які будуть підписані до НСЗУ, в них ці послуги, весь перелік послуг буде, заявлений перелік послуг буде надаватися і сплачувати це через НСЗУ. Кого такої позначки не буде, там такого не буде, мабуть, вони працюють ще за старою системою, але за старою системою
працювати теж невигідно, тому що фінансування дуже обмежене, і як виживати лікарням сьогодні, абсолютно незрозуміло. Про це фінансування, і ви завжди зазначаєте про те, що його недостатньо, згідно того, що в нас повністю оновлення влади відбулося, чи можуть теж зміни відбутися і в медичній галузі, і, зрештою, тих коштів, яких бракує нам, що вони з'являться? Ну, те, що вони з'являться, вони ж не з неба впадуть. І міністр їх не намалює. Міністр може їх попросити, і я сподіваюся, я навіть думаю, що буду просити, але чи дадуть їх? Що це за суми, про які йде мова? Ну, сьогодні ми говоримо про те, що медицині, щоб жити, треба принаймні 7% ВВП. Але я б сказала, що в Україні сьогодні вже треба більше. Тому що 20 років в нас було набагато, ну, щоб нормально жити, 7%, щоб нормально жити. А тому що 20 років медицину просто використовували, зношували, матеріально-технічна база зношена, її треба оновлювати. Лікарні старі, вони енергонеефективні, вони використовують дуже багато електроенергоносіїв, які сьогодні коштовні. Тобто тут є, крім медичного лікувального процесу, який треба забезпечити, на який треба теж додавати гроші, його не вистачає. Ще треба оновлення матеріально-технічної бази для того, щоб новітні технології запрацювали і щось нам змогли здешевити. Енергоефективні лікарні з пластиковими вікнами, де не буде сифонити і буде комфортно пацієнту. Тому що лікарі досить часто жалоби я слухаю навіть не на лікаря, що він не дав допомогу. Лікар надає допомогу, приходить, говорить, там така страшна лікарня, там страшно знаходитись. Ці скарги я чую частіше. Навіть люди говорять, Бог з ним, ми десь доплатимо, але ж туди не можна зайти. Дитячі лікарні в страшному стані. Ну, в Києві ще більш-менше, а на периферії це страшний стан, кажуть, туди з дитиною страшно зайти. Ну, і такі нюанси, які це ж не просто вже чиста медицина, це вже забезпечення медицини. Якщо ситуація фінансова не зміниться, буде така, як і було минулі роки, то скільки Україні ще знадобиться часу, аби ось ці жахітні, жахливі історії, які ви описуєте, щоб вони, зрештою, були більш яскраві і кращої долі мали? Ви знаєте, вони яскраві, вже яскравіше нема куди. Коли стеля падає на пацієнта, ну вже на мій погляд, вже яскравіше нема куди. І в цьому винен навіть не лікар і не пацієнт. І це загальна проблема. Це вже загальна проблема, коли це недофінансування дійшло до ручки. Треба братися, і сьогодні є така монополія, моновлада, в нас є монобільшість, є Кабмін. Я сподіваюся, що на це будуть звертати, не сподіваюся, я бачу, що на це починають звертати більше уваги. Будемо сподіватися на те, що це буде змінюватися. Так, давайте ще поговоримо, тому що в нас нова очільниця Міністерства охорони здоров'я України, Зоряна Скалецька, зрештою, її ці пункти, які вона зазначила, що, власне, будуть впроваджувати, це вакцинація дорослих, про епідемії і щеплення, і ті, що вона говорила. Тут наскільки гостро це питання стоїть? Це питання стоїть гостро, тому що в нас робота з приводу дискредитації вакцинації така проведена, я підтримую вакцинацію, я не розумію, навіщо, ким була проведена робота з дискредитації вакцинації. Так, побічні ефекти бувають, це правда, але вони бувають не тільки в Україні, бувають у всьому світі. Ви, зрештою, як міжнародний експерт, можете це і підтвердити, і порівняти з іншими країнами. Вони бувають в усьому світі, і відсоток в Україні аж ніяк не більше, і не менше, він середній. Те, що треба бути, може, трошки уважніше до вакцинації, принаймні з дітьми, і проводити певні обстеження, не робити вакцинацію хворої людини. То це такі реальні речі, на які, можливо, десь не звертають уваги. У нас же ж так, є календар щеплень, всіх загнали і прищепили. А цього робити не можна. Треба враховувати індивідуальні особливості. Щодо дорослого населення, якщо календар щеплень з діточками ще якось витримувався, і там батьки про це говорили, хтось там шукав кращу вакцину, то коли ми дорослі, ми вже про це навіть, і більшість людей навіть і не знали про те, що їм треба робити відгук. Ми нам в дитинстві все зробили. Але впродовж скількох років потрібно, нагадайте нашим глядачам, тому що тут теж Кожна вакцина має ревакцинацію.
в кожної там буде абсолютно різні терміни, десь 5, десь 10, десь 20 років. Але дорослому населенню перед ревакцинацією треба робити по кожній, по кожному захворюванню, від якого хочу вакцинуватися, треба робити аналізи і бачити, чи потрібна та вакцина. Тому що може, є дорослі люди, в яких, яким не потрібна, в них сформований нормальний імунітет. Дитина чи доросла людина, якщо сформований нормальний імунітет, а може людина перехворіла цією хворобою, їй вже вакцинатися не буде треба, організм напрацював імунітет. Просто треба більше роз'яснень, треба більше про це говорити, і вакцинацію, безумовно, треба робити. Це велика профілактика, це велика робота. Велика робота, і це не профілактика не тільки вакцинація, вакцинація в профілактиці, профілактика велика, це люди просто... Але не робити, власне, те, що необхідно зараз і більше ніколи. Потрібно обстеження, звичайно, і все проходити для того, треба, щоб все було безпечно. Кожна людина, принаймні доросла людина, повинна розуміти, що вакцинація – це добре, але треба підходити до вакцинації з головою. Пані Наталі, у нас вже мало часу залишається. Я б хотіла, аби ви так підсумували і розповіли, зрештою, про медичну реформу, яка нещодавно впроваджена. Тим не менше, скільки ще років і часу необхідно для того, щоб все нормалізувалося, і ті телефонні дзвінки, які нам надходили, вони, можливо, знаєте, були дещо з інших проблем, або і навіть не з проблем. Телефонували люди і тішилися, що в нас медична реформа, де все працює злагоджено і як справжній відбудований механізм. Тут вас слухаємо. Я можу сказати, що я не дуже підтримувала, як в нас впроваджувалась медична реформа. Тому що цих недоліків було набагато більше, ніж якимось чином сунули цю медичну реформу, щоб, мабуть, я не знаю, зірки на груди повішати. Треба було її допрацювати. Я сподіваюся, і я впевнена, що нова команда допрацює цю медичну реформу, допрацює, тому що зупинити, як би вона мені подобалась чи не подобалась, зупинити вже не можна. Об'єктивно дивлячись на речі, скасувати цю медичну реформу, повертатись нема до чого, вже первинка вже змінена. Подобається це мені, не подобається це мені. На мій погляд, поліклініки – це краще. Але впроваджувати ще первинки можна і щось видозмінювати? Чи вже не передбачено? Коригувати вже... треба. Ні, коригувати треба. Ще потрібні коригування. На мій погляд, дуже слушна ініціатива міністра, коли все ж таки треба поставити зарплату лікаря в залежність від кількості декларацій. Тому що, як не говорили, що виросте зарплата лікаря, вона буде залежати від декларації, це ніде не записано. І якщо це амбулаторія загальної практики, є головний лікар, який розподіляє гроші, це ж не лікар укладає декларації, а заклад охорони здоров'я, амбулаторія укладає декларації. Гроші пішли на амбулаторії, і головний лікар розподілив. Ніде не написано, що лікар має право вимагати по кількості декларацій, які саме до нього спрямовані люди. 30 секунд, пані Наталю, ті зміни, що в вторинці будуть відбуватися вже з 20-го року? Це будуть виділені певні послуги, які почнуть фінансуватися за новим механізмом. І, мабуть, це буде обкатано як пілотно, і за ними будуть підтягуватися інші. Буде це добре чи погано, будемо дивитися. Дякую вам за нашу розмову. Дякуємо, що знайшли час прийти до нас у студію. Нагадую, Наталя Лісневська, міжнародний експерт у сфері медицини, заступник міністра охорони здоров'я України у 2014-2015 роках. Ми ж з вами прощаємось до завтра. Завтра рівно о 15:15 ми знову з вами зустрінемось і будемо, як завжди, говорити про найактуальніше. З вами була Людмила Пастушок. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.